враховуючи те, що в нашій державі святкується День прапора і День Незалежності практично поруч, ми вирішили в цьому році зробити акцію для нашої молоді. Адже це майбутнє нашої країни, нашої держави. І звичайно, що ми радилися разом із молоддю, як краще цю акцію провести, ідеї провести. Місце було визначено. Ратуша, центральна площа, де відбуваються всі події, адже тут знаходиться прапор імені, і наш прапор, і наш пам'ятник імені Тараса Григоровича Шевченка. І звичайно, що розміри нашого прапора були визначені 20 метрів його довжини. Якщо говорити сьогодні про нашу молодь, яка прийшла вишиванка на свято наше, то треба сказати, що активність була дуже великою, тому що вони рахували за велику честь притрутнутися до цього полотнища жовто-блакитного. І таке буває, напевно, не кожного року, і не кожного разу є така можливість. Тому я дуже вдячна нашій молоді сьогодні за те, що вони прийшли на наше свято, що вони підтримали нашу ідею. І, звичайно, що ми не могли оминути сьогодні наших молодих людей, яким виповнилось 16 років. А саме завтра їм виповнюється 16 років, вони повинні отримати перший державний документ – це паспорт, який вручили їм сьогодні наші очільники міста і області. І ровесники Незалежності. Їх не так багато. 24 серпня родилися в Чернівцях, але вони є різні діти, різних захоплень. Можливо, це вже не тільки діти, а молодь була. Але справа в тому, що вони не очікували, що їх запросять на таке свято і привітають їх із днем народження. Це ровесники нашої держави, які виповнюються 20 років. Тому, звичайно, що ми не могли з ратуші, з нашого гарного балкону, на який ми звикли вже виходити на всі свята, не запустити прапор України. До речі, цей прапор нещодавно побував у місті Коніні, наш державний прапор України. Ми з молодіжною делегацією їздили на Єврокемп. І сьогодні до нас приїхала делегація з міста Коніна. І вони так само присутні були при запуску цього прапора, який вони тримали в руках в місті Коніні ще місяць тому назад.